Коли ви вперше вийшли заміж за свого чоловіка, ви знали його недоліки та недоліки, і ви знали, як поводитися з ним на цій основі, навіть якщо ваш чоловік мав багато недоліків. І він має недоліки всього світу. Тут ви повинні знати, як поводитися з ним і бути мудрим у своїх справах, і бути здоровим і тверезим з ним, щоб керувати справами свого дому. Добрий вечір. Я хотів би представитися вам. Я – світ його друга Тути Раафата. Якщо вам подобається відео, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк на відео. Звичайно, ви вийшли заміж за свого чоловіка. І вийшли за нього, незважаючи на його недоліки. І ви були здивовані його недоліками. 10 рецептів, які ви повинні мати. Спочатку, справжнє і щире кохання. Ви повинні любити свого чоловіка справжньою і щирою любов'ю. У тому сенсі, що ти обожнюєш свого чоловіка і бажаєш йому щастя, бажаєш йому задоволення, і він буде задоволений. І якщо ваш чоловік не романтичний, не зернистий, не емоційний і завжди серйозний у своїх відносинах з вами вдома і поза домом, ви повинні почати з нього і навчити його любові, пристрасті та романтиці. Ви повинні вибрати правильний час для цього. І зробіть час романтичним і створіть для нього потрібну атмосферу в потрібний час. Найкращий час – час сну та подружні стосунки. І це найбільш відповідний час. Або час, коли він хоче вас і хоче, щоб ви цього зробили. Тоді в цей час навчіть його любові, романтиці та пристрасті. І ви знімаєте його з його настрою. Змушуєте його жити в іншому настрої і робите його день дуже щасливим. Друга якість, якою ви повинні себе прикрасити, це пристрасть і сильні почуття. Це означає бути більш емоційним, ніж потрібно. І зробити його день емоційним і романтичним. А з ним варто говорити про любов, пристрасть і романтику. І якби твій чоловік мене боявся або обходився з тобою сухо, мало-помалу, зробіть його емоційним, романтичним, люблячим і близьким. Третя якість, якою ви повинні себе прикрасити, це мудрість і розум. Ви повинні бути мудрими і розсудливими у справах вашого будинку і у вашій поведінці з вашим чоловіком. Це означає, що якщо у вас є проблема або складні обставини, спробуйте подумати про це мудро і раціонально, беручи до уваги причини та знаючи, що є причиною проблеми та які обставини її оточують. І знати, як вирішити такі проблеми та обставини. Навіть якщо ви звернетеся за допомогою до друга чи когось із своїх родичів у вирішенні цих складних проблем та обставин, просто зверніть увагу, тому що якщо ви використовуєте когось, ви повинні бути обережні в діях інших, тому що дії інших можуть погіршити ситуацію, а не вирішити її. Ви повинні бути обережними і бути мудрими і раціональними в таких справах. І четверте. Чим ви маєте себе прикрасити, це те, щоб ви були політичними і щоб ваша поведінка була спокійною, не швидкою та не розважливою, не була емоційною та нервовою. Якщо у вашого чоловіка були проблеми на роботі чи в громадському житті, у такому випадку зробіть так, щоб ваш чоловік був політиком і був спокійним і тверезим, щоб подолати ці проблеми. Бо політикою і добрим словом ти вводиш свого опонента в добрий і спокійний стан, і можна в цей час перемогти його політикою і добрим і милим словом. І таким чином контролюєш його вдачу і його фанатичний стиль. Політика сама по собі є прекрасною рисою, якою більшість людей прикрашає себе. Без політики життя було б фанатичним і багатим проблемами.
А подружня політика – це одна з найважливіших речей, щоб полегшити справи чоловіка і дружини і зробити так. Щоб подружні справи протікали природно, романтично і спокійно. П'яте, чим варто себе прикрасити – це сила і терпіння. Ви повинні мати силу і терпіння. І мотивувати свого чоловіка бути сильним і терплячим щодо проблем і труднощів, які існують у житті. У трудовому житті чи в сімейному житті. Значення. Ми припускаємо, що ви та ваш чоловік постраждали від катастрофи з вашими грошима та вашими дітьми. Отже, яке рішення? Наприклад, якщо ваш чоловік був власником великої компанії – і раптом йому прийшло випробування від Бога і нещастя для його компанії, і він втратив все в компанії. Для таких речей ви і ваш чоловік повинні бути сильними і мати достатньо терпіння, щоб винести страждання, щоб силою і терпінням подолати біду. І це може бути випробуванням від Бога побачити ваше терпіння в стражданні або недуга у дітей і дітей. Таких неприємностей трапляється багато. Не так чи що? Це також випробування, тож ми повинні бути сильними та терплячими до страждання, доки воно не піде від нас. І п'ять країн – це перші якості, якими чоловік і дружина повинні прикрашати і користуватися ними в питаннях подружнього і сімейного життя. У наступному відео я покажу вам інші п'ять якостей. Чекай мене завтра. Не забудьте підписатися на канал, якщо він вам подобається, і переглядайте канал, щоб дізнаватися більше і більше про подружнє життя. І вподобайте відео, щоб заохотити до ходьби. Донія Інтім Тута Раафат.